Експозиція Музею історії архітектури Запоріжжя починається ще з вулиці. На подвір'ї бібліотеки встановлені інформаційні стенди. А далі, пройшовши повз книжкові полички, потрібно відчинити непримітні двері, щоб опинитися у самому музеї. Це місце дружнє до відвідувачів. Усі експонати, які зберігаються не за склом, а таких більшість, можна торкатися. Зазирнувши за маленькі дверцята, бачимо історичних постатей. А якщо прислухатися, можна почути звуки старого міста. Виставка дає змогу простежити, як буквально по цеглинках зводилось місто Олександрівськ, що згодом було перейменоване на Запоріжжя. Такою черепицею покривали дахи будинків. Подібний барельєф прикрашав земську лікарню, а такий лев споглядав за містянами із будівлі земської управи. Серед головних таких ідей музею – це розвиток взагалі міської культури у місті Запоріжжя, ознайомлення всіх охочих і містян, і гостей міста Запоріжжя з архітектурним надбанням, з архітектурною такою сферою нашого міста. Музей складається із 4 залів. У першому – місто Олександрівськ від часів свого заснування. Другий зал запрошує до меноніцьких поселень, що існували на території теперішнього Запоріжжя із 1789 року. У третьому – представлено архітектуру початку радянських часів у стилі конструктивізму. А в четвертому – 40-50 роки ХХ століття. Це повоєнна відбудова міста і панування архітектурного неокласицизму. А ще, крім зразків будівель, тут можна побачити і зразок тогочасного транспорту – макет трамваю. Експонат лише трохи менший за оригінал. Усі прилади керування всередині справжні. До музею його передали із Запорізького трамвайного депо. У нас була така ідея відновити таку частку Запоріжжя, яка на сьогодні зникла і яку ми бачимо лише на фотографіях. І виникла ідея зробити це саме з трамваєм, який у Запоріжжі, в принципі, з'являється у 1932 році, який бігав по проспекту Соборному ще в 50-х і навіть трішечки зачепив 60-ті роки. Ще більше поринути в історичну атмосферу допоможе перегляд старої кінохроніки. Відвідати музей архітектури Запоріжжя можна абсолютно безкоштовно. Працює він за графіком бібліотеки з вівторка по суботу із 9 до 17.